Дізнатися більше про історичну перлину. На острові Березань днями почала працювати археологічна експедиція, що досліджує залишки найдавнішого старогрецького поселення Північного Причорномор'я. Цього разу вперше за багато років проведення робіт підтримали меценати. Зокрема, на заклик про доброчинність відгукнувся морський спеціалізований порт Нікатера. В експедицію на острів Березань члени археологічної лабораторії Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського відправляються щоліта уже 15 років поспіль. Острів Березань є унікальним місцем, адже тут знаходяться залишки давньогрецького поселення, датованого 7 століттям до нашої ери. Його вважають найдавнішим на території Північного Причорномор'я. На сьогоднішній день на острові відкрита декілька кварталів, де працювали різні ремісники, де проживали люди. Також там відкрит храм богині Афродіти. Там не тільки античний період, так, а ще й зустрічаються залишки поселень середньовічного часу. Проведення подібних робіт вимагає належного фінансування, яке, на жаль, не завжди вдається віднайти. Тож керівник експедиції Олександр Смирнов вимушений був звернутися по допомогу до голови Миколаївської обласної ради. Ганна Замазєєва, в свою чергу, попрохала посприяти вже морський спеціалізований порт Нікатера. Порт Нікатера с удовольствием откликнулся и предоставил необходимые инструменты и продукты питания для нормальной работы и проживания археологов на этом острове. Считаем, что они выполняют действительно важную миссию, ведь кроме аграрного и промышленного потенциала в Николаевском регионе очень богатое историческое и культурное наследие, которому необходимо привлекать внимание и развивать это направление. С правильным подходом остров Березань может превратиться в яркий туристический магнит нашей области. Відтак, підприємство подбало про пальне, освітлення на острові, ємкості для питної води, а також забезпечило археологів продуктами харчування та необхідним інвентарем. Це лопати, відра, тачки, це те, що потрібно кожен день. Також різні щітки для більш дрібної такої роботи на розкопі. Також акумулятор для освітлення острова. Археологічна група вже знаходиться на острові Березань та отримала все необхідне. На унікальному об'єкті Північного Причорномор'я науковці пробудуть ще 3 тижні. Вікторія Пінчук та Ігор Фетчишин для програми «Об'єктив сьогодні».